Апеляційну скаргу прокуратури цього разу суд задовольнив, тож кримінальне провадження відносно депутата обласної ради Віктора Бурлика, якому інкримінують вчинення хуліганства, відправили на новий розгляд до суду першої інстанції. Сам народний обранець називає справу політичним замовленням. Це є політичне замовлення. Ким це замовлення? На мою думку, це головою адміністрації Кронічуком. Це так, наш голова адміністрації бореться з інакомислями, бореться, навіть сказати, з депутатським складом, бо в грудні обласна рада проголосувала рішення про демонтаж цього турнікету. Ці слова спростовують в облдержадміністрації, яка виступає потерпілою стороною у справі про розбиття турнікету. Натомість наголошують, перед законом усі рівні і кожний повинен відповідати за свої вчинки. А от громадський активіст Андрій Попик вбачає у протистоянні депутата Віктора Бурлика і обласної влади політичну гру та амбіції окремих людей. Ця ситуація буде використовуватись політичними силами і головою облдержадміністрації для того, щоб тиснути на деякі фракції і тепер вже депутатами деякі для того, щоб піднімати свою медійність просторі в цьому інформаційному. Світлана Поробок, Анна Михайловська, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.